Дорожньо-транспортна пригода на дорозі Київ-Чоп у Гущанському районі. Фура наздогнала газон. Постраждала одна людина. Водій вантажівки ДАФ, 36-річний Юрій з Чернівців, рухався в напрямку Києва. Він перевищив швидкість, не встигнув загальмувати і врізався в автомобіль ГАЗ, що рухався попереду в попутному напрямку, розповіли в обласному відділі ДАІ. Від потужного удару газон, пошкодивши дорожнє огородження, вилетів у кювет і перекинувся. Кабіна вантажівки дивним чином опинилась зверху машини. Пластикові пляшки з газованою водою та остом розсипались проїжджою частиною, а газон, обладнаний газовими балонами, лише дивом не спалахнув, кажуть даїшники. І додають, водій вантажівки народився в сорочці. Зараз 52-річний Василь з Рівного перебуває в лікарні. В нього закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку та інші ушкодження. Але загрози його життю вже немає. А от вантажівка, на якій він працював, ремонту не підлягає.